розглянути доповнення до цієї програми і включити в пріоритет 2, де освіта, завдання 1, поліпшення матеріально-технічної бази, пункт 9, такий об'єкт, реконструкція спортивного майданчика розміром 22×42 метри, під футбольне поле зі штучним покриттям у Київській гімназії, у Київській міській раді, вулиця Сумська, 4. Чим це викликано? Ви знаєте, в 2009 році зроблена основа під цей майданчик. На даний час є гарантії, що штучне покриття нам благодійним фондом буде передано безкоштовно. А ми з Юрієм Михайловичем на сесії обласної ради, яка відбудеться 15 липня, будемо просити обласну раду з депутатських коштів наших, які передбачені на розвиток території, по 118 тисяч гривень виділити для того, щоб виконати роботи по підготовці вже остаточній підготовці цього майданчика і безпосередньо вкладення швидкого покриття. Прошу підтримати. Дякую за ініціативу, але дійсно спрощення. Все не зміни до порядку нашої сесії. Це доповнення спроможні питання, ми враховуємо нашу пропозицію, але порядок денний не змінюється. Це питання виправити. Так, а цих коштів достатньо буде, ваших депутатських коштів достатньо? Тобто місцевого бюджету не потрібно буде виділяти? Місцевого бюджету нічого не потрібно. Є проєкти договорів, проєкт... Шановні, давайте до цього питання повернемося, коли будемо його розглядати. Добре? Так. Так, ще зміни до порядку денного будуть? Немає. Будь ласка, уважно, ставлю на голосування порядок, затвердження порядку денного роботи 18-ї сесії Київської міської ради 7-го скликання за основу. Прошу визначати. Стосовно включення до порядку денного питання прийняття рішення Київської міської ради щодо запровадження мораторію на збільшення тарифів, як в нас говорять. Щодо виконання мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Проєкт рішення трошки не так звучить. Прочитайте, Ніколай Ніколаївич. На жаль, я проєкту рішення не бачу, тому я... Просто по-другому формулювання. Є, Ніколай Ніколаївич? Але, дивіться, ми зараз, в принципі, робимо гарну справу, тільки отаким от шляхом невірним. Я вам пояснюю, що навіть якщо зараз проголосується питання включення до порядку денного, я не зможу підписати це рішення. Не зможу. Не маємо на це право. Воно не ухвалено вже всім. Ми нічого не робимо, при тому, що немає ніяких заперечень. Я не зовсім розумію. Андрій, скажіть, будь ласка, яке на законне рішення Я вже почув, що вона буде закон.
Це буде звернення зверненням, його ніхто на нього не буде реагувати. Я поясню, що це буде законно. Якщо ми хочемо зробити все це у відповідності до законодавства, ми все-таки процедуру повинні дотримувати. У нас в регламенті є вимоги. Миколай Миколаївич, я вам пояснюю. У нас в регламенті є вимоги стосовно підготовки проєкту рішення. Ми з вами ці вимоги всі затвердили і будемо слідувати. Навіщо ми їх порушуємо? Ну чому ви не могли з цим проєктом прийти, наприклад, учора? Чому це можна було зробити? Можна було зібрати комісії, можна було зробити обговорення. Миколай Миколаївич. Я вам пояснюю, вам цікаві шляхи, будь ласка, послухайте. Так ви відвернули до мене... Ще раз. Питання в тому, що ми порушили регламент. Ми не можемо це рішення сьогодні прийняти. Я його не підпишу, просто не якщо ви проголосуєте. Ви це не зрозуміло. Будь ласка, не втримуйте. Ви ще поки не пискій голова. Ставлю на голосування пропозицію Розумовника стосовно включення до порядку денного. Знімаю своє питання. Сподобається чи не сподобається, я не ставлю на голосування це питання, тому що воно не пройшло і тобі попросив. Дозвольте тобі слово. Будь ласка. Доповідає Шилова Володимира Володимировича.